щастя жити. Яке це справді щастя просто жити, вдихати ніжних квітів аромат, натхненно й радо в небеса летіти, як дар приймати сонце, дощ і град, і тішитись, що нам земля дарує, озерами, що манять влітку нас, світанком, що у седл вкіл фарбує, роками нашими, які дарує час. І бачити красу земну в усьому, у формах, звуках, дивних кольорах, траві радіти, деревцю живому, стрімкому злету, що дарує птах, і тим пісням, що нас навчила мати, тій зірочці, що вночі зорить, так хочеться всю землю обійняти, яке це щастя просто в світі жить.